Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз говоримо про таке. У цьому році в Україні планують закрити частину пологових будинків. Роз'яснення НСЗУ на сьогодні. В гостях Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Пані Наталія, я вас вітаю. Ну що, розповідайте, що за зміни? Бо, якщо чесно, так заголовки лякають в ЗМІ. Так, заголовки вони такі для привернення уваги. І інформація подається, ну, так, як, щоб зацікавити, але якщо казати, як воно відбувається взагалі, то я можу сказати, що ці вимоги, які застосовує Нацслужба здоров'я України в цьому році при укладанні договорів на надання допомоги при пологах, вони лише на користь пацієнткам, тому що, що це за вимога? НСЗУ укладає договори щодо надання медичної допомоги при пологах лише тим надавачам медичних послуг, які за період з 1 квітня до 30 вересня 2021 року надали допомогу найменше 75 породіллям. Ну, тобто ми розуміємо, що в цілому така вимога виглядає як 150 пологів на рік. Якщо заклад не надає 150 пологів на рік, НСЗУ не укладає з ним договір. Чому така вимога? Ця вимога забезпечує надійність, якщо можна так сказати, тобто лікарі, які надають достатню кількість допомоги, вони не втрачають свою кваліфікацію. Якщо казати в цілому по країні, у нас 70 договорів, які були укладені у минулому році, вони не будуть укладені в цьому році, ну, лише 70 по всій країні. І це йдеться мова не про окремі пологові будинки, а про відділення пологові в багатопрофільних лікарнях. Тобто, наприклад, якщо лікарня, ну от якщо казати про нашу область Дніпропетровську, у нас є Першотравенська міська лікарня, яка мала пакет пологи в минулому році, але вони надали допомогу всього там 17 пологів на рік. І ми розуміємо, що лікарі, які не приймають пологи, ну, тобто 17 пологів – це там одні пологи на місяць, так, вони, звісно, що втрачають кваліфікацію. І в таких лікарнях, я зараз не кажу про цю лікарню Першотравенську, є інша область, ну, от, наприклад, Кіровоградська, де така кількість, там 4 пологів за рік, там або 10. І у Кіровоградській області найвища дитяча смертність у віці до 1 року, ну, вдвічі вище, ніж по всій країні. І коли Нацслужба здоров'я спільно з МОЗом аналізує таку ситуацію, дійшли до того, що потрібно вводити, ну, цей кількісний показник, щоб не контрактувати заклади, які надають менше допомоги, чим це, ну, це, скажімо так, в середньому. Якщо казати, наприклад, європейську статистику, там вимога 300 пологів на рік для того, щоб лікарня могла отримати такий пакет. Ось така ситуація. Приблизно маємо так в нашій області скільки таких пологових будинків, які мають зачинитися? Ну, я можу сказати, от, наприклад, у нас в минулому році 18 закладів були законтрактовані на цей пологовий пакет. І вони отримали оплат 166,5 мільйонів гривень. З них, ну от зараз
Першотравенська міська лікарня, вона не отримає такий пакет, тому що недостатня кількість. Марганецька міська лікарня, вона також подавала на цей пакет, але вони не були законтрактовані в тому році. Вони прийняли 14 пологів, і ми розуміємо, що ну, такий пакет вони отримати не можуть. Але є в постанові, яка була прийнята вчора, є така вимога, що у разі, коли протягом 3 місяців підряд надавач медичних послуг надає щонайменше 38 медпослуг, там, ну, 38 пологів за 3 місяці, такий заклад може укласти договір з НСЗУ з наступного місяця. Тобто, якщо, наприклад, та ж Марганецька лікарня або Першотравенська, вони ну, дійдуть до такого показника 38 пологів за 3 місяці, вони зможуть зайти на контракт з нами. Що змінилося, крім оцієї вимоги кількісної? Так? Збільшився тариф за пологи. Якщо в тому році він був близько 10 тисяч гривень за одні пологи, в цьому році це вже 15 тисяч 101 гривня. Це як ну, ставка за одну таку допомогу. І доставки можуть застосовуватися коригувальний коефіцієнт 1,3, якщо надаються ще додаткові комплексні послуги матері та дитині, тобто це може бути і оплата може закладу складати до 20 тисяч гривень. Що входить в цей тариф? Тобто 15 тисяч 101 гривня оплачується закладу за надання медичної допомоги при пологах черговою акушерською бригадою із забезпеченням ну, умов для проведення партнерських пологів в тому числі. Ускладнені, неускладнені, кесарів розтин, плановий або ургентний, дослідження, інструментальні дослідження, там, ультразвукові, дослідження, аналізи, це все входить в цей пакет. Тобто жінка, коли вона потрапляє у пологовий будинок, їй не потрібно платити ніякі там благодійні внески. І на щастя, вже ну, от у нас в останньому році було багато позитивних відгуків, що ну, там, та чи інша лікарня, вона абсолютно безкоштовно, без там, якихось додаткових папірців, де написані суми, що вони проводять такі пологи. Ну, сподіваюся, що і в наступному році, коли лікарні розуміють, що вони будуть більше оплачувати, вони будуть ну, більш лояльно ставитися, скажімо так, до пацієнток. Якщо говорити так от за процес пологів, як багато медиків одночасно задіяні в процесі? Ну, я не можу там коментувати з точки зору медичного процесу, але медперсонал – це також вимога, яку повинна лікарня, якій повинна відповідати лікарня для того, щоб зайти на цей пакет. І у тому числі вимога по кількості анестезіологів. Ну, от я знаю, що у минулому році це дуже гостро було, там деякі лікарні, вони навіть ну, думали, що може, ну, можливо, вони відмовляться від цього пакету, тому що немало анестезіологів. Зараз таких ну, гострих питань не виникає, і у нас йде зараз контрактування, 16 лікарень вже очікують
договірну, тобто на фінальній стадії, на укладання договору з Нацслужбою здоров'я за цим пакетом. Отже, 300 пологів має так проводити... Ну, це європейський стандарт. Чому саме європейські стандарти? Тому що, як я вже казала, мова йде про життя мами і дитини. І, на жаль, ми ще не... На жаль, у нас показник цей дуже високий. У нас у минулому році... Зараз в мене немає статистики, скільки всього народилося дітей, але є статистика вже 1469, це немовлята, яких ми втратили у процесі цьому. І тому пологи були пріоритетним напрямком для і допомога в складних неонатальних випадках. Це пріоритетні напрямки для Нацслужби здоров'я України. І тому ми більш жорсткі такі вимоги ставимо для лікарень, для того, щоб цей показник дитячої та материнської смертності, він знижався. Власне, як такі зміни вплинуть на якість надання медичних послуг? Більш жорсткі зміни по кількості, більш жорсткі зміни по персоналу і по там обладнанню. Я сподіваюся, що і ви знаєте, тут ще можна казати про те, що зараз жінка, вона може обирати, так, де їй народжувати. Якщо раніше жінки йшли народжувати там відповідно до місця прописки або проживання, зараз такої вимоги нема, і дуже часто, як ми знаємо, там сарафанне радіо, всі знають, де краще народжувати, да, там, де більш лояльне ставлення для жінки, де борються за кожну жінку. І коли є справжня конкуренція на ринку медичних послуг, це завжди на користь пацієнта. Дякую вам. Питання? Скажіть, будь ласка, можете сказати чітко ще раз причину, чому закриваються пологові відділення, буквально в двох реченнях? Закриваються пологові відділення у тому разі, якщо Національна служба здоров'я України не підписала договір за пакетом пологи. Договір за пакетом пологи може бути підписаний лише з тим закладом, який надав мінімум 75 пологів з 1 квітня до 30 вересня. Тобто більш жорсткі вимоги до кількості пологів, раніше цього не було, ми йдемо до якості надання медичних послуг за цим напрямком. Тобто я правильно розумію, це закривають іменно саме пологові відділення? Не пологові будинки, так. Тобто у нас в нашій області жодного пологового будинку не буде закрито, але будуть... перепрофільовані, можливо, ті відділення, які не змогли законтрактуватися за цим напрямком. Але в них є шанс, як би мовити, як я вже казала, постанова, вона передбачає можливість укладання договору за цим пакетом, якщо буде 38 мінімум пологів прийнято за 3 місяці. І скажіть, чи є чіткі цифри, скільки закриють відділень в області та у нас в Дніпрі? В Дніпрі немає, тобто в Дніпрі всі, хто працював, вони будуть працювати. Що стосується області, от Першотравенська міська лікарня, вона не отримає такий договор. І Марганецька, але вони і не мали договір на пологи, вони також не можуть поки що отримати цей договір. Тобто закриють всього два відділення? Так. Дякую. Угу. І, власне, останнє питання. Що така реформа дасть медикам, саме як кадрам, лікарям?
можливо, переїзд в райцентри, обласні центри? Ну, ви знаєте, по-перше, збільшення тарифу, воно передбачає збільшення зарплат для медиків. Про це дуже багато говорили і наприкінці того року, і про те, що мінімальна зарплата лікаря, вона повинна бути не нижче 20 тисяч гривень, і мінімальна зарплата молодшого середнього медичного працівника не менше 13,5 тисяч гривень. Що стосується лікарів, я все ж таки сподіваюся, що лікарі, вони розуміють, для чого такі вимоги є у Нацслужби здоров'я України, і це не тільки питання для лікарів, це питання і для департаментів охорони здоров'я, і для засновників лікарень, тобто органів місцевого самоврядування. Вони бачать, що відбувається на місцях, і насправді вони самі на регіональному рівні повинні були вводити такі вимоги, щоб маршрути пацієнта були більш якісними і щоб медична допомога була більш якісна. Ще є питання? Наразі нас питань немає. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Говорили про те, так, що в цьому році в Україні планують закрити частину відділень пологових. Власне, про це ми проговорили, всі деталі з'ясували. Також хочу нагадати, що ви можете долучатися до наших прес-конференцій, саме пропонувати ваші теми або ж задавати питання. Наразі на екрані ви побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Пишіть нам та дзвоніть, ми обов'язково побачимо ваші побажання та про них розкажемо. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.